Влітку учні шкіл платитимуть за проїзд у громадському транспорті. Пляж-стрілку готують до купального сезону. Вчора миколаївська тенісистка Леся Цуренко не дограла матч. Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. З 1 червня до 1 вересня проїзд для учнів перших 11 класів загальноосвітніх закладів Миколаєва буде платним, відповідно до дійсного тарифу. Про це повідомили на офіційній сторінці комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». Таке рішення обумовлено договором з управлінням освіти Миколаївської міської ради номер 10 від 1 лютого 2019 року. Співробітники Державного агентства рибного господарства заборонили вилов креветки за допомогою волоків і ручних сачків у Чорному морі та його затоках, лиманах і прилеглих озерах. Заборона діятиме з 1 червня до 31 липня. Про це повідомляється на офіційному сайті Держагентства рибного господарства. На період обмеження в акваторії Чорного моря від Кобливого до Криму, Перекопська затока, також заборонений вилов креветки сіткою. Окрім того, Держагентство заборонило любительський та спортивний вилов мідії з 1 до 30 серпня. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр креветки складає 1 гривню 19 копійок, мідії – 1 гривню 70 копійок. Вчора, 30 травня, на трасі Н-14 люди залишали автівки у ямах на дорозі. Кажуть, не можуть проїхати. На місці подій побувала наша знімальна група. 10 година ранку 10 машин та 31 місцевий житель знаходяться на ділянці автодороги Н-14 біля повороту на село Пересадівка. Олександр Мисленков, житель села Червоноволодимирівка, каже, такими дорогами їхати більше не можуть. Наші всі машини застрягли в ямах. Визвали поліцію, визвали облавтодор. Чекаємо на поміч. Свого позашляховика у ямі залишив і Сергій Калашник. Від вибоїн у машини пошкодився кузов. Це при тому, що це внедорожник. А що говорить за інші машини? Ви подивіться на тіла, на сіха, як вони проїдуть у тих ямах. Подивіться, оце ось ми по цим дорогам, подивіться в якому болоті, тому що її навіть помити не треба, тому що такі дороги наші страшні. Оце жахливий, найбільший кусок, оце ось Пересадівський, найжахливий. Отуди далі, там отакі ями, джип заїжджаєш, стаєш ногами на кришу. Воно далі, через 100 метрів. Ви проїдьте, подивіться, що там твориться. Там машини здорові розвертаються, їдуть назад, нема як проїхати. За півгодини на дорозі утворився затор. Вимушений з'їхати на узбіччя і водій Віталій Красноштан. Чоловік везе вантаж з Кропивницького до Миколаєва. У мене 39 940, без перегруза. Їду, чесно, по ямах. Ну, їхав воно з Восіяцького до Водяно-Лорину, там горнуть, роблять. Ну, не знаю, чи сюди дійдуть, наскільки там виділять. Ну, тут же ж невозможно їхати взагалі. Ось, дивіться, ось оце хіба... Це можна їхати такою машиною, бампера немає. Ну що перекриють, постоїмо ми, я буду стояти тут цілий смисл. Їду цілий день на Миколаїв, ці 200 км. Ну що, це треба не тут стояти, я не знаю, це треба йти десь до когось добиватися. Ну смисл на дорозі, що вони там подивляться, нас посміються. Поліцейські приїхали об 11:40, прийняли заяву про непроїзність дороги та склали адмінпротокол. Приймати заяву, вимірювати дорожнє полотно, складати акт дорожнього покриття. Далі матеріали будуть направлені до управління патрульної поліції для прийняття рішення щодо робітників дорожньої служби, які будуть нести відповідальність. Заступник начальника служби автомобільних доріг в Миколаївській області Михайло Ганич не називає точного терміну початку робіт на 30-кілометровому відрізку дороги Н-14 від Пересадівки до Водяно-Лариного. Усе залежатиме від результату тендерних торгів. Буде підтримуватись у проїзному стані за рахунок коштів на експлуатаційне утримання доріг. Там потрібне додавання понад 3000 тонн щебеневого безпосередньо в цьому місті, понад 3000 тонн ЩПС, для того, щоб відновити проїзд. Облавтодор на сьогоднішній день вирішує питання щодо постачання з кар'єрів щебенево-піщаної продукції для виконання ремонтних робіт. На ділянку автодороги 198 плюс 300, 235 плюс 614 потрібно близько 1 мільярда 300 мільйонів гривень. На сьогоднішній день у нас є 500 мільйонів на цю дорогу, згідно постанови Кабінету міністрів. Це 4 ділянки: село Восіяцьке, село Водяно-Лорина включно, плюс розпочнуться ділянки або на цієї ділянки дороги 198-300 по 235, або на ділянці дороги 175-190. Після приїзду поліції, складання адмінпротоколів, власники автівок роз'їхались. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві триває підготовка міських пляжів до купального сезону. Кореспонденти побували на одному з них – Стрілці. Наскільки рекреаційна зона готова до сезону та чи безпечно купатися у річці – далі у матеріалі. 30 травня на міському пляжі Стрілка є люди, які відпочивають. Розповідають, чому саме тут. Те, що в місті, те, що пісочок всюди, немає каміння. Стрілка краща за всіх. Так вчора купався, дуже сподобалось, тому що пісочок, вода тепла. Всі дзвонять, кажуть, ну куди ж ти лізеш, тому що холодно ще. Я кажу, всі купаються. Думки тих, хто відпочиває, різняться. Ні, дуже брудно, дуже багато сміття всякого, водорослів. Ну, а що робити? Головне, що весело. До офіційного відкриття пляжного сезону 2 дні. Співробітники департаменту житлово-комунального господарства на міських пляжах продовжують готувати до сезону берегову лінію. По пляжу Стрілка, так як він входить в межі парку Перемоги, там згідно графіку прибирають 4 рази на тиждень. Але з 1 червня ми збільшимо кратність прибирань. Проводиться викошування трави. Що стосується безпечності дна та перебування у воді, ситуація наступна. На сьогодні у нас проведено водолазне обстеження і готові до роботи пляжі Чайка в Корабельному районі, Стрілка, і закінчиться водолазне обстеження на Прибої. До 31 числа будуть всі наші пляжі готові до роботи по водолазно-рятувальному обслуговуванні та наявності рятувального посту. Щодо заборів води, ситуацію прокоментували в Держпродспоживслужбі. На сьогодні ще не та температура, щоб вода в річці була погана. Поки нам не надходили погані результати річкової води по бактеріологічним показникам. Мікробіологічні показники, бактеріологічні показники по-іншому. В річковій воді лактозопозитивні бактерії про забруднення річки свідчать кишкова паличка, холерний вібріон. Лабораторний центр робить це з початку червня місяця. За тим, чи дійсно до 1 червня пляж обладнають вбиральнями, душем, рятувальним постом та іншими елементами інфраструктури, слідкуватиме наша знімальна група. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На другому турнірі серії «Гренд Слем» «Ролан Гарос» тривають матчі 2-го раунду. Вчора вихованка южноукраїнського тенісу, 27-й номер світового рейтингу Леся Цуренко, зустрілася з 76-ю ракеткою світу сербкою Олександрою Круніч. У першому сеті українка зуміла відігратися з рахунку 1-4, за рахунку 5-5. Леся Цуренко програла 2 гейми поспіль і віддала партію суперниці 5-7. На початку другої партії Олександра Круніч виграла подачу Лесі Цуренко і повела з рахунком 2-0. Українка знову зуміла відігратися, а у останньому геймі партії виборола перемогу 7-5. У вирішальному сеті суперниці по 4 рази вигравали подачі одна одної. Визначити переможницю не вдалося. За рахунку 6-6 матч перервали через настання сутінків. Дограватимуть сьогодні. Орієнтовний час – 13:30. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!